пані та панове. Сьогодні в мене в гостях пан Леонід Кантер. Режисер, перш за все. Але крім того, що ви режисер, ви ще продюсер, мандрівник, громадянин України чи громадянин світу. Як вам подобається? Ну, офіційно України, а так загалом мені дуже подобається вся планета. Я дуже люблю подорожувати і дуже люблю вертатися додому. У Брутто є гарна пісня «Будь реалістом, мрій про неможливе». Ось це якраз абсолютно точно моє кредо, чим я займаюся. Тобто я мрію про неможливе і далі його просто втілюю. Завданням режисера є знову зробити гармонію. Розумієте, вже із того хаоса, котрий висмикнуті якісь окремі кадри, якісь окремі люди, якісь події, якесь щось, неясно що. І треба знову дати цьому лад, порядок і зробити знову цей новий вже світ. Він не є вигаданим, але він все одно, він уже відділений. Ми сьогодні будемо говорити про фільм «Міф», так, тобто його подивитися сьогодні будемо фільм «Міф», то там є епізоди, які зняті в кінці 80-х років, на початку 90-х, а є які зняті от щойно буквально, тобто і всі вони об'єднуються, і от в цьому якраз формуванні, можливо, не так, це нового світу, нового іншого такого світу, але із документальних кадрів. Треба всім сказати, що з 8 числа піднялися, знайшли в кінотеатрі, подивилися фільм і зрозуміли, що українське кіно є. Субота, 10 лютого, 11 година, 9 канал.